Олександр Полишенко з дитинства мріяв жити із дикими тваринами і втілив цю мрію. У 2002 році завів левеня, потім другого. Чоловік вирішив не просто жити поруч із хижаками. Він 36 днів, не виходячи, провів у вольєрі разом із левицею на ім'я Катя. Каже, так навчився краще розуміти тварин. Кожна істота дуже складно влаштована, тому не можна обмежити спілкування людей і тварин просто годуванням і прибиранням. Обов'язково повинен бути якийсь емоційний зв'язок. Поступово чоловік збільшував кількість вольєрів. Перших домашніх улюбленців він купував, але згодом тут почали знаходити прихисток тварини із тяжкою долею. Леопард і рисі з'явились як тимчасові мешканці, але живуть тут уже роками. На ведмедя, за яким не міг угледіти горе-господар, чекала евтаназія, та Олександр забрав його. Так міні-зоопарк перетворився на реабілітаційний центр для диких тварин. В кожному конкретному випадку ми запрошуємо фахівців з різних зоологічних центрів. Минулого року було прийнято рішення будувати ще й ветеринарний комплекс. Тобто ми будуємо зараз приміщення і пропонуємо роботу фахівцям, які могли б працювати вузьконаправлено тільки з екзотичними тваринами. Багато тварин знайшли тут нову домівку після того, як в Україні заборонили експлуатувати тварин у цирках. Єноти та мавпи одразу почали жити дружно. А от п'ятьом самцям африканських левів знадобилося кілька місяців для адаптації. Вони знаходили спільну мову один з одним, коли працювали в манежі. Але все одно жити під відкритим небом, бачити сонце щодня, купатись у водоймі – для них це взагалі-то щось нове. Тому певне притирання характерів відбувалося, але зараз вони комфортно себе почувають. Усього у цьому зоопарку проживає біля 170 мешканців. За ними доглядають і наймані працівники, і члени родини Олександра. Хоча і тварин він називає не інакше, ніж сім'єю.